Починаємо з України. Новини на відкритому. У студії Вікторія Вахрушина. Про головні події Дніпра, області та України дивіться далі у випуску. Ніч на Дніпропетровщині пройшла з тривогою та обстрілами. Ворог вдарив по Синельниківському району з РСЗВ. Через обстріл є руйнування будинків та пошкодження автівки у Покровській громаді. За попередню інформацію, люди не постраждали. Неспокійно було і у Криворізькому районі області. Там російська армія накрила ствольною артилерією Широківську та Зеленодольську громади. Людей не зачепило. Без світла залишилось село Кошове. Там окупанти перебили лінію електропередач. На місці працюють електрики. Про події повідомляють. Повідомляє голова обласної військової адміністрації Валентин Резніченко. Він також виклав світлини подарунків від ураганів, які прилетіли вранці у Карпівську громаду Криворізького району. У Криворізькому районі гатили по трьох громадах: це Зеленодольська громада, Широківська та Карпівська. В результаті обстрілів люди не постраждали. У селі Кошове Широківської громади зачепила лінію електропередач. Населений пункт залишився без світла. Наразі на місці працюють електрики, щоб відновити електропостачання. По Карпівській громаді вдарили з ураганів. На щастя, з людей ніхто не постраждав. Цинічно та прицільно вдарив ворог по евакуаційному мікроавтобусу, повідомляють в оперативному командуванні «Південь». Бус прямував з Херсонської області до Дніпропетровщини. Окупанти вгатили навмисно по цивільним. Загинули троє, ще п'ятеро поранені. Про це повідомляють в обласній військовій адміністрації. Це сталося по обіді 1 серпня. Люди виїжджали на безпечну територію. В автобусі їхали восьмеро людей, троє жінок та п'ятеро чоловіків. Поранених доставили в лікарню. За словами лікарів, їхній стан важкий. Одна людина у комі. Понад 5000 заявок про зруйноване чи пошкоджене житло вже зареєстрували у ЦНАП Дніпропетровщини. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Там кажуть, паперові звернення приймають із кінця квітня. Це можна зробити у 160 точках регіону. Окрім того, послуга доступна онлайн через додаток «Дія». Повідомив про окупантів, наблизив перемогу України. Вже понад 340 тисяч українців скористалися чат-ботом «Є ворог». Люди роблять все, аби найскоріше вигнати з української землі російських окупантів. Інформувати про переміщення російської техніки та живої сили можна, надсилаючи до чат-боту фото або відео. ЗСУ допоможе будь-яка інформація. Склади з боєприпасами росіян, радіолокаційна станція, позиція артилерії, скупчення або переміщення техніки, транспортування техніки залізницею, повідомляють. Відомляти можна і про польові аеродроми. У Мінцифри нагадують, робити знімки потрібно без звуку та на безпечній відстані. А після інформування видаляйте матеріали з телефону та чат-боту. А розпізнати, чи не фейковий чат-бот у вас в телефоні, можна за допомогою бот-чекера на сайті. Довідка.інфо. Кіберполіція застерігає, ворог створює безліч фейкових чат-ботів. Аби не потрапити на гачок окупантів, перевірити бота можна у декілька кліків. У пошуковій стрічці ввести назву чат-боту, далі побачити всі фейкові назви телеграм-ботів, що створив ворог. Також на сайті можна переглянути безпечні боти. Кіберполіція нагадує, розпізнати фейковий чат-бот можна за кількома ознаками. Як можна сплутати справжній бот із ворожим? Їх відрізняють ледь помітні ознаки. Зайва літера, зайвий символ. Деякі з ботів верифіковані і мають ось таку позначку, але поки не усі. Перевірити чат-бот просто. Це державна база ботів на сайті довідка.інфо. Введіть сюди назву або посилання. Отримайте результат. Знайти загублених дітей або повідомити інформацію про зниклих безвісти тепер можна у два кліки. В Україні запрацював державний портал розшуку дітей «Діти війни». Він допомагатиме правоохоронцям збирати необхідну інформацію, зокрема про тих, хто зник, або тих, кого незаконно депортували до Росії. Наразі тільки за даними Інформбюро, понад 5750 дітей депортували до Росії. Ще понад 200 зникли безвісти. Та щодня ці цифри разом з кількістю убитих та поранених зростають. Завдяки порталу мають зрости показники повернених до рідних дітей. Усім, кому відомо про злочини, вчинені проти дітей, зможуть через портал childrenofwar.gov.ua зв'язатися з Нацполіцією, Офісом Генпрокурора та Національним інформбюро.
Російське військо в Україні таке саме, як і нацисти під час Другої світової війни. У Варшаві відкрилася польсько-українська патріотична виставка «Варшава-Маріуполь. Міста руїн, міста боротьби, міста надії». Експозиція на честь святкування 78-ї річниці Варшавського повстання. Планується, що виставка «Варшава-Маріуполь» експонуватиметься 2 тижні. Пізніше експозиція відвідає і інші польські міста. На ній 16 пар фото, на яких порівнюється Варшава 1944-го і сучасний Маріуполь, а також прилеглі до Києва міста. Автори наголошують, світлини зруйнованої Варшави – чорно-білі, а фотографії постраждалих міст України – кольорові. На виставку завітав і президент Польщі Анджей Дуда. Синьо-жовтими барвами наповнилася велика площа Сергеля у Стокгольмі. Там пройшла демонстрація на підтримку України. На флешмобі більш ніж сотня людей з плакатами на підтримку України. Зокрема, Росія – терористка, Путін – вбивця та свободу Азову. Показали виставку «Один день в Україні», а українські діти влаштували патріотичний флешмоб. Поранені та виснажені. У палаючих регіонах одні домашні улюбленці змушені помирати від голоду в зачинених квартирах, а ті тварини, яких господарі покинули на вулиці, від куль чи осколків. Якщо пощастить, чотирилапих евакуюють. Це відбувається і завдяки благодійним фондам. Та навіть у відносно безпечних регіонах хвостаті потребують реабілітації. Про фронтових котиків Анастасія Вільхова розкаже. Сьогодні. Тихо, тихо. Ти, тобі точно вже хорошо. Ти вже їдеш в сите і щасливе життя. Ти вже врятована киська. Цю кицьку врятували на кордоні Донецької та Дніпропетровської областей. Їй трохи більше року. Майже половину свого життя хвостата провела під обстрілами та жахіття війни позаду. Мить і кішечка зустрінеться з новою господаркою. Мамочка моя. Ти сюди. Падай. Страшно, дуже страшно. То, наче дитину на руках тримає. Не лякайся. Скоро поїдемо додому, там обживешся. Лячно, дуже. Вдома Аделіна вже має кицю Мусю. Дівчина ділиться, ніколи не купувала тварин, а завжди підбирала їх на вулиці. Каже, вони добре приживаються і відповідають любов'ю на турботу. Мені просто хочеться подбати про тваринку, про котів. У той час, коли військові волонтери з-під обстрілів рятують чужих тваринок, деякі хазяї, рятуючись від війни, залишають на призволяще тих, кого приручили. І якщо безпритульних чотирилапих у мирних містах хоч якось підгодовують, то хвостаті, що на лінії вогню, дивляться у вічі смерті. До котиків, які зараз знаходяться у прифронтових районах, є велика проблема в тому, що в маленьких селах або взагалі не залишилось людей, майже не залишилось. І для тварин, які там знаходяться, і для котів там в першу чергу, якщо їх звідти не вивозити, то це просто повільна смерть для них, повільна і голодна. Надія Святун вивезла із прифронтової зони 7 котиків та доправила їх до Дніпра. Тут чотирилапих оглядають у ветшпиталі. Після лікарі приймають рішення, що робити далі. По-перше, це повищений стрес. Да, то есть те животные, которые приезжают к нам после полученных каких-то травм, там даже не травм, просто какая-то инфекция банальная, но животное уже испугано теми же взрывами, да, вот, какими-то боевыми действиями. Психически вот, животному сложнее потом привыкнуть к нам, да, вот, и в семью поместить такое животное, ну, уходит 2-3 месяца на то, чтобы его реабилитировать в психологическом плане. Терапію 4 пухнастиків військовослужбовиця Надія оплатила зі своїх заощаджень. Нині у шпиталі на лікуванні ще 3 котиків. Це коштує грошей. Тож для потреб фронтових пухнастиків створили монобанку. Її номер на екрані. А якщо хочете дати чотирилапому шанс на щасливе життя, пишіть у месенджер за номером. Він теж перед вами. Анастасія Вільхова, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому в мене все. Більше новин читайте на нашому сайті, сюжети переглядайте на YouTube. Ми, українці, віримо в перемогу, віримо в ЗСУ, тримаємо стрій. Все буде Україна!